Гарного всім ранку! З вами я, Вікторія, рубрика «Слово дня». І ми починаємо день із навчання, із позитиву. Отож, пішли. Сьогодні наше дієслово «to stick», що означає «приклеювати». Я гадаю, що більшість наших дітей знає, що дієслово «to stick» означає «приклеюватись», адже вони активно граються стікерами, тобто наліпками, ними обмінюються і так далі. Але воно може мати також цікаві значення в різних контекстах. Перша ситуація – stick to a plan, дотримуватися плану. До прикладу, we are organizing a conference right now, so let's stick to the plan. Прямо зараз ми організовуємо конференцію, тому давайте дотримуватися плану. Друга ситуація – stick to promise. Дослівно приклеїтись до обіцянки або дотримуватися того, що ви сказали. До прикладу, I am a very responsible person. I always stick to my promise. Я дуже відповідальна людина і завжди дотримуюся обіцянок. Окей, третій вираз, такий дівчачий, stick nose, сунути свій ніс. До прикладу, mothers always try to stick their nose into the family life of their children. Мами часто люблять сунути свій ніс в сімейне життя своїх дітей. It's not a very good idea. Не найкраща ідея. Четвертий вираз – stick up a notice, приклеювати оголошення або якусь таку невеличку наліпку, наприклад, таку, що я роблю кожного дня, щось там записую і так далі. До прикладу, I stick up a notice about conference. Вона приклеює оголошення по конференції. І останній вираз stick in – застрягнути у чомусь або просто байдикувати. Дуже часто є актуальним про наших сучасних дітей, які stick in a smartphone, а постійно сидять у смартфонах, так? My eldest son always sticks in his smartphone and I'm extremely angry. Мій старший син любить сидіти в своєму смартфоні, що робить мене дуже злою. Отож, сподіваюся, що я вам була корисною. Вивчайте англійську разом з нами, разом із файним ранком, пийте добру каву. Гарного, позитивного всім дня!